сьогодні люди хворіють у даних вікових групах. Якщо дивитися по кількості летальних випадків, зрозуміло, що це ті люди, які 60-69, 70-79, це ті, які мають супутню патологію, це саме більша група, в яких ми втратили людей, але 84% всіх тих людей мали складну супутню патологію. Якщо подивитися по кількості кумулятивно одужаних, зрозуміло, що там, де більше захворілося, там і більше розвиздоріло. Якщо дивитися по, знову, ми вже сьогодні говоримо про 12 закладів, але якщо подивитися по зайнятих і кількості ліжок, то сьогодні реально зайняті ліжка у 9 закладах, і саме більше їх сконцентроване у 3 закладах. Це в 3 закладах міста Полтава, це інфекційна лікарня і 3 лікарня, і місто Кременчук, це лікарня інтенсивного лікування. І ще можна виділити сьогодні Лубни і Миргородський район, Миргородська лікарня інтенсивного лікування, до 20-16 пацієнтів. Але все-таки, що ми маємо пацієнти, які знаходяться підключені через апарати штучної вентиляції легень на малої базовій терапії, це 27. Всього 135 пацієнтів знаходиться у стаціонарних умовах.